Кажи. Ну, насправді мені було справді складно, але я пристосувалась до цього. Я переходила всі труднощі, стараюсь вчитись на добрі оцінки, щоб в майбутньому підтримувати Україну, і тому що майбутнє нашої України лежить на плечах таких, як я, учнів різних шкіл і університетів. День героїв, правильно, дітки. А хто такі герої? Хто такі герої? Кажу. Добре, це чи? Артем. Давай. Знімай. Зараз ми знайдемо. Мабуть, цього року мені було важко пережити ці всі тривоги вночі, тому що ти маєш пам'ятати, що треба спускатись в підвал, тому що в тебе немає іншого виходу, бо тобі страшно. Це чи? Я знаю. Так. І так мої бусинки будете А вони спали, тому що так, звичайно, про це ми обговоримо. Ну, але це в нас немає, тому що ми кожен ранок зустрічаємося, починаємо говорити тільки про війну. Намагаємось говорити і про майбутнє більше. Ну, що хочуть, щоб вони мріяли, щоб війна не вкрала в дітей мрію. Вона багато чого вкрала у дітей. Ну, але щоб вони мріяли і свої думки озвучували ось так. Відставав відверті чорний пес. Отже, верх був поперек.